Столичні новини в ефірі у студії Лілія Гулей. Вітаю на початку випуску «Стисло про головне». Київ – перше українське смарт-сіті. У швейцарському Санкт-Галені Віталій Кличко представляє досягнення столиці України. Через димову завісу під Броварами зіштовхнулися 7 автомобілів. Одна людина загинула. Вакцини від грипу уже в Україні. Чи достатньо препаратів привезли і коли можна буде робити щеплення? Досягнення української столиці представляє мер Києва у швейцарському Санкт-Галені. Там триває форум «Smart Government Day». Київ – перше українське смарт-сіті. Про це свідчить електронна демократія, прозоре використання міського бюджету, електронні закупівлі, безпека та різноманітні міські сервіси. За дослідженням Transparency International, Київ увійшов до топ-6 європейських столиць з 26 міст з найпрозорішим управлінням. Активно в українській столиці розвивають і технології Safe City. Нині Київ на 49-му місці серед 120 в рейтингу міст світу з найбільшою кількістю камер відеоспостереження. Також у нас інтенсивно розвиваються технології безготівкових розрахунків, а київська підземка стала 5-ю у світі, де працює система безконтактних платежів банківською карткою. Нині місто впроваджує єдиний електронний квиток на всі види транспорту, за прикладом європейських міст. Нові технології дають нам можливість отримувати сучасний сервіс. В цьому напрямку місто Київ вже має достатньо багато результатів. Я сьогодні на конференції презентував ті досягнення, які у нас є. Це стосується медицини, це стосується безпеки, це стосується освіти, це стосується також спорту, стосується транспорту. Багато-багато напрямків. І однозначно ми повинні також дивитися, який прогрес є в інших країнах, де у нас є можливість взяти щось найкраще і реалізовувати такі ж саме проекти в нашому рідному місті. Через димову завісу, що утворилася внаслідок тління торфовищ, поблизу Броварів сталося кілька масштабних аварій. На кільцевій дорозі вранці зіткнулося 7 автомобілів. Попередньо вантажівка наїхала на легковик. Його водій загинув на місці, а від самої автівки майже нічого не залишилось. Ще 2 потерпілих шпиталізували до Броварської міської лікарні. Після цього решта автівок догнали одна одну. На місці події відразу прибула слідчо-оперативна група, проводили заміри гальмівного шляху. Рештки потрощеного автомобіля загиблого забрала служба евакуації. До з'ясування всіх обставин на місці події залишалися і інші учасники ДТП. Через аварію утворилися 10-кілометрові затори. Їхав різко туман, заїхав метрів 10, машина стоїть. Я зупинився, хвилини не прийшло, дивлюся, удар, чую удар і понесли всіх. Була обмежена видимість на автодорозі через те, що недалеко від місця цієї пригоди загорівся торф'яник, і дим весь потрапив практично на цю автодорогу. Експертизи встановлять, з якою швидкістю їхала фура, але чому вона не загальмувала і не спрацювала перед тим, як, щоб уникнути цієї дорожньо-транспортної пригоди, ми ще будемо з'ясовувати. Водій автомобіля легкового, в якої їхала фура, загинув, і ще один пасажир з тих 4 автомобілів, які в подальшому догналася фура, знаходиться у лікарні. На Повітрофлотському проспекті у столиці на ходу загорілася машина. Інцидент стався вранці перед поворотом на вулицю Фучика. Водії, які опинилися на той момент поруч, намагалися загасити полум'я, але ліквідувати пожежу без допомоги рятувальників не вдалося. Автомобіль суттєво пошкоджений, ніхто не постраждав. Понад 3,5 тисячі доз вакцин проти грипу доправили в Україну перед епідсезоном. Це вакцини виробництва Франції та Кореї. До 1 жовтня їх мають перевірити на якість та безпеку, після чого допустять у продаж, повідомили у Держлікслужбі. Це ще не вся партія. Загалом планують завести 500 тисяч доз вакцин для імунопрофілактики грипу в Україні.
Найкращий час для щеплення – у вересні перед грипозним сезоном. Утім, за твердженням медиків, вакцинуватися можна і впродовж наступних місяців. Депутатську кімнату на центральному залізничному вокзалі Києва переобладнають на зал очікування для військових. Там зараз тривають останні підготовчі роботи, повідомив очільник «Укрзалізниці» Євген Кравцов. Залу облаштовують усім необхідним для комфортного перебування. Там будуть дивани, телевізор, пральна машина, камери схову, вай-фай та навіть бібліотека. Запрацює зала очікування для військових з наступного тижня. І такі ж за кілька тижнів обіцяють обладнати у Харкові, Львові, Миколаєві, Одесі та Дніпрі. Теж з колишніх депутатських залів. Обрізати дерева у столиці тепер допомагає італійський спайдер. Спецмашина на дистанційному керуванні схожа на гігантського павука. Процес санітарної обрізки дерев днями здивував перехожих на вулиці Богдана Хмельницького. Спецтехніку з Італії торік закупив «Київзеленбуд». Один із двох гусеничних телескопічних підйомників передали комунальному підприємству з утримання зелених насаджень Шевченківського району. Робоча висота такого павука – майже 32,5 метри, тож зручно обрізати навіть височенні тополі. Вага підйомника – 6,5 тонн. При цьому він простий в експлуатації, керують машиною через пульт радіоуправління. Вартість дивомашини – 11,5 мільйонів гривень. На 4 вулицях столиці завтра відключать воду через плановий ремонт мереж. «Київводоканал» вестиме роботи завтра з 9 до 22.30 поблизу будинків на вулицях Макіївській та Вишгородській. А з 8.30 до 22.00 комунальники працюватимуть біля 3 житлових будинків на вулицях Липківського та Кирпи. Якщо бачите свою адресу на екрані, подбайте про запаси води. Паркування талони на жовтень вже у продажу. Їх можна придбати у кіосках, онлайн із безкоштовною доставкою через сервіс «КПГІОЦ» або сервіс «Портмонет.кам». Продають паркувальні талони безпосередньо і в офісі КП «Київтранспарксервіс». Вартість для усіх зон – 630 гривень, для другої та третьої зони – 441, а лише для третьої – 315 гривень. Детальна інформація про паркувальні талони, правила їх використання та про зони паркування є на сайті підприємства. Понад 3 години рятували кошеня, яке впало з даху у вентиляційну шахту старого будинку. Про це повідомила спільнота «Київ Animal Rescue Group» на своїй сторінці у Фейсбуці. Для порятунку кошеняти волонтерам довелося розрізати металевий лист, що закривав підлогу, і пробивати бетонну стіну перфоратором. Історія має щасливе завершення. Врятовану тваринку одразу забрали господарі. Шведська школярка звинуватила світових політиків у вкраденому дитинстві. На кліматичному саміті, що триває в рамках Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, 16-річна Грета Тунберг емоційно заявила світовим лідерам: «Ви вкрали мої мрії, моє дитинство стало вашою порожньою балаканиною». Грета вже давно відома у світі своєю безкомпромісною позицією. Трохи більше, як півроку тому, вона вперше вийшла з одиночним пікетом до будівлі парламенту і відмовилася ходити до школи, поки політики не почнуть дотримуватися умов Паризької угоди по клімату. Сьогодні до протесту школярки приєдналися близько 1,5 мільйона людей, а сама Грета нині претендує на Нобелівську премію миру. На саміт до США вона дісталася яхтою, а не літаком, щоб підкреслити необхідність збереження довкілля. Я не маю бути тут. Я маю бути в школі по інший бік океану. Ви звертаєтесь до нас, молодих людей, за надією. Як ви смієте? Ви вкрали мої мрії, моє дитинство вашою порожньою балаканиною. І мені ще пощастило. Люди страждають, люди помирають. Цілі екосистеми руйнуються. Ми перебуваємо на порозі масового вимирання видів, але все, про що ви можете говорити, це гроші і казочки про зростання економіки. Як ви смієте? Натомість президент США Дональд Трамп висміяв школярку, яка влаштувала рознос світовим лідерам. При цьому Трамп і Тунберг перетнулися на саміті, і ЗМІ зафіксували не надто втішене обличчя активістки.
Політик опублікував у своєму твіттері відео виступу Грети з коментарем. Вона виглядає як дуже щаслива молода дівчина, яка сподівається на світле і прекрасне майбутнє. «Так приємно бачити», – написав Трамп. На кліматичному саміті він пробув недовго, покинув Захід через 14 хвилин після прибуття. Такі події цього часу. Більше буде вести на 17-й. А за кілька хвилин буквально Роман Сагай розповість про спортивні події дня. Дочекайтесь. Білу Церкву тепер сміливо можна назвати столицею фармацевтичної індустрії не лише України, а й Східної Європи. Адже тут відкрили перший і унікальний заводи з переробки плазми крові «Біофарма». А це близько 1000 робочих місць і 150 мільйонів гривень надходжень до місцевого бюджету щороку. І найголовніше – тисячі врятованих життів. В радіусі від Білої Церкви в 2500 кілометрів немає такого заводу, немає такого аналогу ні в Східній Європі, ні в країнах колишнього пострадянського простору, ні в Африці, ні в Латинській Америці. Тому я просто гордий. Надійним бізнес-партнером заводу «Біофарма» є Василь Хмельницький. Він певен, завдяки цьому підприємству Україна не залежатиме від іноземного виробника і сюди почнуть повертатися заробітчани. Нам потрібно, щоб виробництво було в нашій країні, щоб молодь знаходила робочі місця, щоб отримали достойну зарплату, економіка країни росла. А основна ціль. Раніше, після закінчення терміну придатності, Україна утилізувала понад 100 тонн плазми, сплачуючи за це понад 5 мільйонів доларів. З відкриттям «Біофарми» ситуація кардинально змінилася. Новий завод готовий переробляти мільйон тонн плазми на рік на рівні США і Німеччиною. З цього компоненту підприємство виготовлятиме життєво необхідні препарати для вагітних, хворих на гемофілію та онко. Ми працюємо виключно з плазмою і виробляємо альбумін, імуноглобулін, антирезусний імуноглобулін для ліквідації резус-конфлікту у жінок і фактор згортання крові номер 8. Усі препарати вітчизняного виробника можуть похвалитися відмінною якістю, оскільки кожна партія проходить перевірку в лабораторіях, акредитованих ВООЗ. І ці ліки будуть втричі дешевшими, ніж ті, що раніше постачали до України з-за кордону. Ці ліки ми зараз їх виробляємо в Україні. Тобто, що це значить? Це значить кращий доступ до таких ліків, і так само це значить, що значно менша ціна. Тому що, звичайно, імпортовані ліки, вони коштують набагато більше. Але це не значить, що гірша якість. Навпаки, це найкраща якість, тому що цей завод, він використовує найсучаснішу технологію. У завод «Біофарма» інвестори та бізнес-партнери вклали 130 мільйонів гривень, закупивши найсучасніше американське та європейське обладнання. Я вітаю людей, які побудували цей завод. Він ще дає можливість, щоб українці не працювали на зборі полуниці у Польщі чи ще в деякій країні, а отримували білу, достойну заробітну платню тут на заводі. А українські хворі отримували достойні, якісні, сучасні ліки, не гірші, ніж ті, які виробляються на інших заводах в інших цивілізованих країнах. Завод «Біофарма» зможе повністю забезпечити біопрепаратами українського споживача, а ще експортуватиме до щонайменше 30 країн світу, весь час нарощуючи виробництво. Адже в найближчих планах інвесторів потрапити до п'ятірки найкращих виробників світу. Добрий день, настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Головний тренер збірної України Андрій Шевченко довикликав до розташування національної команди захисника «Динамо» Артема Шабанова. Нагадаємо, у матчі 8-го туру УПЛ отримав травму і вилетів щонайменше на півроку інший центрбек киян Микіта Бурда. Також у Бельгії отримав травму Ігор Пластун. У разі перемоги України у матчі проти команди Литви 11 жовтня українці можуть достроково вирішити питання виходу на чемпіонат Європи. Українські тенісистки продовжують тріумфувати у Китаї. Третя ракетка світу Еліна Світоліна пробилася до третього кола турніру серії «Прем'єр-5» в Ухані. Обігравши дворазову переможницю турнірів серії «Великого шолома» Гарбінія Мугурусу 7-5-6-2.
Друга ракетка України Даяна Ястремська слідом за Еліною Світоліною пробилася у наступне коло цього ж турніру. Українка у двох сетах розібралася із американкою Крістіною Макхейл 6-3, 7-6. І підтримала переможну ходу українських тенісисток ще одна співвітчизниця. Надія Кіченок у матчі першого кола в дуеті з американкою Абігейл Спірс у двох сетах обіграла пару Елен Перес – Австралія, Алісія Росольська – Польща. Матчем між «Київбаскетом» та «Рівнем» у столиці стартував новий сезон у жіночій суперлізі. Срібний призер минулого чемпіонату України приймав команду, яка зберегла склад, а відтак і зіграність в ігрових лініях. Господаркам не без проблем вдалося взяти гору. Ключовою у цьому протистоянні стала третя чверть, коли «Київбаскет» здійснив ривок 11-0. Це психологічно вплинуло на команду Валерія Жаркуна. Киянкам після цього достатньо було утримувати суперниць на очковій відстані. У підсумку 80-62 на користь підопічних Володимира Холопова. Втім, головний тренер команди не виказував оптимізму після перемоги. Ми зробили велике кількість втрат, після яких нам забили 17 очків після втрат. Це дуже велике кількість очків. Теж будемо над цим старатися працювати і справляти. Я можу тільки тверезо оцінювати повністю гру на двох гравцях Спиридонова і Шматова, які у них нема провалів, десь краще, десь гірше, але це, в принципі, гра от вся у них так проходить. А всю іншу команду можна розбирати там по хвилинам, там одну хвилину ти граєш правильно, як дорослий, в одну хвилину дитина дитиною, яка просто вчинки такі може зробити, що не знає, що очікувати від них. Але це жіночий баскетбол. Перший раз з'явився. Тим часом жіноча збірна України з гандболу відлетіла до Румунії на перший матч відбору на Євро-2020, який відбудеться 25 вересня. Підопічні Ляпіної провели тренувальний збір у Конча-Заспі. На жаль, були присутні не всі. У гандболі пауза на ігри збірних не така довга, як у футболі. І частина команди доєднається до збірної вже в Румунії. Проблема в нас, що всі уїхали, всі в різних, не те, що в різних країнах грають. І тому важко їм зігратися і розуміти одна одну. І за такий період короткий, вже якось так намагаємося зробити все можливе. І цього тижня підопічні Ляпіної зіграють ще один матч відбору. Він відбудеться у суботу у Палаці спорту. Початок о 19-й. Після випуску новин на телеканалі «Київ» стартує програма «СТН Панорама», ведуча якої Людмила Пастушок вже готова продовжити прямоефірне мовлення. Люда, вітаю! Що сьогодні цікавого будете обговорювати? Вітаю, Романе, вітаю, шановні глядачі. Ми вже у студії, вже готові розпочинати. Тим не менше, вже за лічені хвилини ми з вами побачимося. І будемо говорити про найактуальніше все оперативно. Будете дізнаватися. Зокрема, сьогодні будемо говорити і з'ясовувати причини ДТП, що трапилися під Броварами. Також не оминемо увагою і наступні події. Зокрема, поговоримо про досягнення української столиці, які вже представляє мер Києва. Вітаю. Віталій Кличко у швейцарському Санкт-Галені. Про все це і не тільки, тому що ми анонсували тільки дві події, але буде нас набагато більше. Залишайтеся з нами і про все дізнаєтеся першими. Дякую, Люда. Цікавого ефіру.